Вас вітає авторська українська поезія з новим 2026 роком. Я вам бажаю міцного здоров'я, миру, спокою та добра, Божого захисту та успіхів у всіх ваших починань. Все буде Україна. Україна серцю наймиліша, люблю безмежно, за безкрає небо, як матінка найважливіша. І щедрий хлібний лан нам треба. Дубові гаї, сади, гори Карпат. Люблю тебе за Чорне море, за мову стяг люблю 100 крат, хоч в нас війна і втрати, і горе. До серця вишиванка і смачна куття, і українці, які виборюють свободу. Дай Боже, виженемо вороже сміття і запанує мир для нашого